Hype. Вітаю. Щось дуже складна техніка. Пане президенте, є перекладач, а ви самі обираєте. Є синхрон. Шановні колеги, президент України готовий відповісти. Якщо ви будете... I think we have to do it opposite, so if you have questions, please. Шановні колеги, будь ласка, давайте розпочнемо з українських журналістів. Сергію, ваше запитання було. Пане президенте, Mr. President, I wanted to ask about... Що ми хочемо бачити не лише коаліцію винищувачів, не лише коаліцію F-16, може, ще інших, але коаліцію патріотів. Ми також хочемо побачити більшу ясність щодо нашої дороги до НАТО. Я розумію, що це саміт політичний, але, очевидно, безпекові питання були. Якщо ви зможете про ці коаліції, також про ясність щодо дороги до НАТО пояснити, будемо дуже вдячні. Дякую. Дякую вам за запитання. По-перше, дуже приємно сказати нашим молдовським партнерам. Дуже дякую президентові пані Майі Санду за запрошення. Для мене це було важливо бути тут, підтримати Молдову, підтримати політику Майі. Це важливо. Це наші сусіди, ви наші сусіди. І це для нас дуже важливо. І ми знаємо, що таке агресія Росії, і що таке повномасштабна війна. І вам цього не бажаємо, але frozen conflict є і на вашій території. На жаль, але все це, повірте, закінчиться, коли ми закінчимо з агресією Росії. Я впевнений, вирішиться багато різних безпекових питань. Я так трішки здалеку почав. А де ж пан журналіст? Я хочу бачити очі його. А, так бачу. І тому що, коли ми говоримо про безпекові питання, багато деталей потрібні в цьому, скажімо так, на перший погляд, лабіринті, але все трішки простіше. Не боятись агресію Російської Федерації. Я думаю, всі знають відповідь, знайдуть відповіді на багато з ваших питань. Почнемо перше. Нам потрібні сучасні винищувачі, ви це прекрасно знаєте. Це частина не просто нашого контрофенсив наступу, це питання захисту нашого неба, логістики і, перш за все, народу України, людей, дітей. І це частина Air Defense Shield України. Повинна бути. Сьогодні нам складно, у нас немає сучасних винищувачів, і тому перевага в небі у Російської Федерації. Але мотивація все одно сильніша, тому я впевнений в нашій перемозі. Я вдячний, що партнери почули нас, ми довго-довго говорили, з кимось говорили, на когось тиснули, а у всіх є переклад української мови? Чи ви розумієте українську мову? У вас немає ні перекладу, ви не розумієте. Дякую, що ви з нами. Окей. І так ось, окрім винищувачів. До винищувачів ще треба дожити, і ми це зробимо обов'язково. Не втратити багато людей. І тому дуже важливо мати захист. Чому патріоти? Тому що патріоти показали всьому світу, як це працює. Ми збиваємо будь-який вид ракет Російської Федерації. І це дуже важливий висновок щодо захисту впевнений світу. Ну, ми сьогодні про європейський континент, тож для захисту Європи. Це дуже важливо. Наша пропозиція будувати Sky Shield або Air Defense Shield для всього європейського континенту. Ми точно розуміємо, які системи як працюють.
На жаль, у нас було живе випробування. На жаль. Але тим не менш. І це важливо для спокою, для континентів. І тому дуже важливо, щоб точно ми побудували такий Air Defense Shield, так? Для всього континенту. Почнемо з нашої території, бо нам, у нас найгарячіше, у нас війна. І тому патріоти працюють. Поки у нас не буде літаків, нам потрібно більше патріотів. Ось і відповідь. І тому нам потрібна коаліція патріотів. Якщо були б якісь ще системи, які спроможні захистити від будь-якого виду сучасного російського зла, ми б говорили про них. У нас багато різних систем, я вдячен всім партнерам, але патріоти – це патріоти. Що стосується коаліції літаків, і тут для нас дуже важливо, щоб головну роль зіграли Сполучені Штати Америки, якщо ми говоримо про F-16, тому що це все ж таки це їх літаки, і незважаючи на те, що наші колеги, союзники готові нам допомагати, але все ж таки це Сполучених Штатів літаки. Але сьогодні я почув потужну підтримку, велику кількість країн і, що важливо, велику кількість літаків-винищувачів, які, я впевнений, на ближчий час під лідерством Сполучених Штатів ми об'єднаємо і зробимо цю коаліцію. Ось, в принципі, дві речі. Третя річ, про яку ви сказали, вибачте, що довго, що стосується НАТО. Не про НАТО була наша зустріч, але Україна піднімала це питання, тому що ми вважаємо, що це частина захисту континенту і світу. Ми повинні робити максимально все, щоб Україна отримала якийсь крок вперед щодо зближення з Альянсом. І ми повинні отримати цей сигнал від країн НАТО. Ми над цим працюємо. Дякую. Журнал ТВ Молдова. Пане Зеленський, ми дуже раді вітати вас в Молдові і сподіваємося, що війна скоро закінчиться. А ви з Молдови? Так. Як ваша мова схожа на українську? Дякую. І сподіваємося, що війна скоро закінчиться перемогою України та Європи. Could you give us more details, please, on your initiative to form a patriotic coalition? Which role it will play in the region and for Republic of Moldova specifically? Thank you. Я думаю, що в створенні цих коаліцій дуже важливо. Безпека повинна бути не тільки на території України. Безпека тоді буде і у наших сусідів. Я впевнений, у сусідів, у яких спільне європейське майбутнє. Спільне майбутнє в Європейському Союзі. Я вважаю, що Молдова буде йти пліч-опліч з Україною. Україна з нашого боку буде робити все, щоб допомогти Молдові. І це правда. Багато речей, які ми пройшли щодо шляху до Європейського Союзу. Я впевнений, що наші напрацювання ми обов'язково будемо ділитися з нашими партнерами, з Молдовою, з людьми Молдови, перш за все, і з Молдовою, яка підтримує політику європейськості має. Тому що я знаю, що настрої різні є в кожній державі, але мені здається, на цьому шляху Майя обрала дуже правильні кроки, і ми будемо підтримати, як можемо. Щодо наших безпекових речей, коли ми говоримо про коаліцію винищувачів або патріотів, коли ми говоримо про протиповітряну оборону, ми повинні знати, що таке війна і наслідки. Коли Росія стріляє ракетами, ці ракети можуть падати і на наших сусідів, і на Молдову, і в Білорусь, і в Польщу, і що там, давайте будемо відвертими. І це відбувається. І, на жаль, з більшістю таких ракет буде збільшуватися такі випадки. І не дай Боже, щоб це призвело до якихось жертв і страждань, бо ми точно розуміємо, що це таке. Тому всі повинні бути зацікавлені в безпековій ситуації в Україні. Вона впливає на сусідів. Okay, do we have Mike in the audience?
Okay, we don't. Next question from here. Доброго вечора, господин президент. Я не умею говорить по-украински, но я буду говорить по-английски. Говорите по-русски. Но я все-таки буду по-английски. Прекрасный выбор. Спасибо. Дякую. In your speech today at EPC from Republic of Moldova, you touched a very sensitive subject of our country, the Transnistria problem. So in our media and also in Ukrainian media, there are a lot of opinions of experts about the fact that if Moldovan authorities ask the help of Ukraine, the Transnistria conflict can be resolved by military solution. From different points of views and circumstances, Moldova is not ready to resolve this problem yet. My question is the Ukraine ready, or is it possible to work out the issue or create a peaceful way of taking out the Russian contingent from Moldovan territory to the way of the Black Sea? Thank you, Jack. I think we all do need a united Moldova society and united your country. And of course, we wish you only peace, and to do it without troops, without artillery, without bombs, without rockets, and etc. It means without deaths on your land. And of course, we'll do our best what we can. And we'll always support you. Please, trust me. I'm sure it's not fantastic. I'm sure it was, you know, it's like example that patriots will never be in Ukraine. Our Western partners will never unite, will never give us more than Western kind of artillery. But we see the result. We did it. We united countries. I'm happy that we have united Europe, and not only Europe. And that is why I'm sure that after we will win, and I'm sure we will, you will have united country without rockets and without Russia. Дякую, слава Україні. Героям слава. Good Ukraine. Okay, we now have Mike in the audience, so I'll take one question from the audience at the very end. Yes. Thanks a lot. Thomas Kutschka with the German newspaper Frankfurter Allgemeine Zeitung. Mr. President, you've been speaking about your aspirations for NATO membership, and you asked for a clear invitation at the upcoming summit and for security guarantees related to that. In case of a peace settlement, would you ever be willing to accept security guarantees that do not lead you to NATO, anything outside of NATO? Thank you. Дякую вам за запитання. Треба, по-перше, тут може бути у нас діалог. Тут можемо зараз з вами застрягти на години ці дискусії. Що це таке мирне урегулювання? А з ким воно? Хто є гаранти? Тобто НАТО – це абсолютно зрозуміла фабула, зрозуміла інфраструктура of security guarantees for Ukraine. А що таке, наприклад, не НАТО? Це гарантії безпеки. Наприклад, зараз ми говоримо з країнами, і Сполученими Штатами на чолі, з нашими партнерами, вони говорять про пакет гарантій безпеки. У нас також є відповідний Kyiv Security Compact. І він базується на тих гарантіях, які нам потрібні, тому що ми проходимо цю війну своїм життям. Ми точно розуміємо, що нам потрібно. Ну і отже, у нас є гарантії безпеки. Вони потрібні нам для чого? Для того, що ми не в НАТО. Так, інакшому випадку на нас би Росія не напала. Або якщо б напала, нас би захищав Союз. Але тим не менш, я вважаю, не напала. Тому що не знаю зараз прикладів, на яку країну НАТО з агресією прийшла Росія. Я поки що цього не бачу. Це говорить, що найкраща гарантія безпеки – це НАТО. Давайте уявимо собі, що, наприклад, хтось, ви з Німеччини,
Ну, от уявимо, що хтось. Уявимо, що хтось, ну, наприклад, буде думати, чи давати нам відповідні гарантії безпеки. Тобто потрібно зрозуміти тоді, які. Якщо це не НАТО, то що? Що так гарантує і хто? Найважливіше, хто гарантер? У нас був Будапештський меморандум, і там були відповідні лідери, дуже поважні лідери. І що трапилось, ми знаємо. Ми віддали ядерну зброю, ми сучасні цивілізовані люди, ми це зробили, країна зробила такий вибір, віддала, але замість повинна була отримати захист, підтримку, щонайменше суверенітету і щонайменшу територіальну цілісність України. Україна частково втратила територію. Так, тимчасово, але втратила. І людей втратила, які захищають державу, і вже не тимчасово, а назавжди. Ось і все. Тому чи існують якісь гарантії безпеки, окрім НАТО? Напевно, треба думати, що це. Ми хотіли би мати гарантії НАТО. І поки ми не в НАТО, ми хочемо мати гарантії безпеки. І бажано, щоб при гарантіях безпеки був чіткий сигнал, що вони діють до тих пір, поки Україна не буде в НАТО. Ось приблизно так. Я не знаю, може ви щось інше хотіли почути? Ну, вже вийшло, як вийшло. Mr. President, this is Laurențiu Ungureanu from Libertatea, a Romanian... Where are you, Laurențiu? I'm here. I'm okay. Here. Libertatea is a Romanian media outlet. So my question goes like this. You and President Iohannis signed an agreement today about security matters and issued a joint statement. So I want to ask you, how exactly should Romania support Ukraine for a faster NATO integration? Перш за все, Румунія підтримує Україну, я вдячний, і нас дійсно підтримує, а хлопців наших і дівчат на полі бою, підтримуючи нашу армію, я дуже вдячний президенту Йоханнесу, і дійсно у нас прекрасні стосунки, предметні стосунки, і це дуже важливо. І вони, напевно, змінились, поглибшили з моменту, коли Йоханнес разом з іншими лідерами приїхав важливий момент в Київ щодо підтримки України, щодо надання статусу кандидата в Європейський Союз. І з того моменту, мені здається, у нас інші стосунки, кращі. Не між мною і президентом, але, беззаперечно, це також важливо, але між народами і державами. Що стосується безпеки, оцей сигнал, який я вам говорю про гарантії безпеки сьогодні, і цей сигнал, я вам говорю про сигнал щодо нашого майбутнього членства в НАТО, більший, ніж зараз є політика чогось відкритого. Так ось, а президент Йоханнес підтримує майбутнє України в НАТО. Це говорить, що він буде нас підтримувати і за це голосувати, і працювати з іншими партнерами. Ось про що це. Thank you. Thank you so much. Далі, будь ласка, українське видання «Главком». Почекайте мікрофон. Доброго дня, пане президенте. Ви вже трошки відійшли від цієї теми, але я хотіла уточнити все ж таки щодо Придністровського конфлікту. Ви зазначили під час свого виступу при відкритті, що про російську присутність, як саме будуть виводитися російські війська із окупованої території, і чи буде Україна ініціювати перегляд переговорного процесу 5+2, частиною якого ми також являємося. Дякую. Ви бачите життя в проєкті 5+2? Ви бачите результати? Чи будемо ми щось переглядати? Для чого говорити про проєкт, який не живий? Я не маю сенсу про це говорити, мені здається. Треба говорити з позиції сильної держави, держави-переможця, яка відвоювала свою землю. В цей момент і треба буде говорити. Це перше. У нас є спільна позиція з Молдовою.
з точки зору єдності Молдови. Це друге. І будемо працювати тут вже зрозуміло. Я не знаю, чи знадобляться нам, знадобиться допомога інших партнерів. Напевно, в цій ситуації може і Румунія, і близькі наші партнери в цьому сенсі можемо, може будемо говорити разом. Може, Молдова захоче підключити ще якісь держав. Але точно Україна буде грати одну з головних ролей, бо у нас кордон. А що стосується, що робити з тими, хто там, на території, з військами? Ну, вони захочуть жити, підуть. Україною? В якому сенсі? Давайте не думати, таксі я їм замовляти не буду. Знайдеться шлях. Той, хто хоче жити, завжди знаходить вихід. Кого в полон? Та це ж територія Молдови, ви все забуваєте. Давайте наступне запитання. Mr. President, thank you for visiting our country in such a difficult time for Ukraine. And we all know that Russia is waging a terrible and dishonest war and hitting the electrical infrastructure, which also affects Moldova. So is Ukraine ready for new possible Russian attacks on the energetic infrastructure? And can the country and Moldova too be secured of blackouts? Вибачте, ви представились, да, спочатку? Sorry, my name is Daria Slobochikova, newsmaker. Moldavian media. You're from here, yes. From Moldova. I see. Дар'я, так? Дар'я. Дар'я, дуже добре. Дар'я, у нас кожного дня атаки на нашу енергосистему, на водопостачання, на газову систему, на інфраструктурні вузли, на транспортні вузли, порти і найтрагічніше, на звичайних людей, дитсадочки, школи. Тому як з цим жити? Ну, боремося, живемо. Більше партнери допоможуть, захистимо. Але треба, щоб ще місцева влада там вмикала голову. Ви знаєте, у нас там була сьогодні трагедія, а люди не попали в укриття. Але ми зараз повернемось, поставимо голову на місце. Обов'язково. Так ось, блекаут ми пережили взимку. Нічого гарного в цьому немає. Молдові цього не бажаємо. До речі, яка б у нас складна не була зима, ми в якийсь момент допомагали Молдові, Майя зверталася, допомогти був дефіцит з електрикою, з електричною електрикою, і що змогли, те зробили. Якщо б варвари із Росії не захопили нашу Запорізьку атомну станцію, 6 блоків, у нас був профіцит, ми б більше допомогли, дуже сильно допомогли і дешево б допомогли. Мені здається, це також важливо для людей знати. Тому вони ті, хто вони є. Ми точно не кинемо Молдову, як я і сказав. Будемо допомагати. Блекаут, ну бачите, ми ж нормальні. Ну якось вижили. Так що нічого не бійтесь. Can we do something together to be more secured in this field? Я сьогодні зустрічався з прем'єр-міністром, не тільки з президентом, з мадам президентом, а також зустрічався з прем'єр-міністром. До цього просив нашого прем'єр-міністра мати зустріч з прем'єр-міністром Молдови. Ми говоримо про спільні енергетичні проєкти. Це дуже важливо. Я би говорив про атомну енергетику. Наші прем'єр-міністри люблять говорити про зелену, відновлювальну, сучасну. І те потрібно. Все треба проговорювати. Ми можемо зробити відповідні проєкти. Є ідеї. Ну, а далі вже бажання. Thank you. Thank you so much. French LCI TV channel was somewhere there. Oh, okay, there.
Hello, Mr. President. You've seen me running around to get the mic. This is how persistent I am to ask you questions. As you've seen, the invasion of Ukraine has changed the diplomacy throughout the world, and a lot of countries have offered some sort of peace plan to you, some in agreements to what you want, some in non-agreements to what you want. Who and which ones are the countries you are ready to listen to? As you've seen today, President Erdogan from Turkey is not here. Does that change something for you in terms of the peace process, in terms of deals that could be ongoing in Ukraine in the coming month? Thank you. At the very end, last sentence, please tell me. What kind of peace formula? Yes, exactly. I'm looking at. Yes. Okay. And from which countries? Okay. Не з яких? Поясню чому. Як це працює? Я не люблю слово жертва, але є в війні агресор. І є жертва. Є той, хто починає війну і заходить на територію іншої держави. На твою територію прийшов агресор. Peace plan не може готувати агресор. Готують ті, хто постраждали. Війна на нашій землі, тому peace формула може бути тільки наша. Тепер, що стосується діалогу. І він дуже потрібен з тими державами, які хочуть бути залучені в цей процес. І я дуже зацікавлений, щоб свої ініціативи країни привносили, але на наш базис, на нашу платформу. Я не говорю, що вона остаточна, тому що це і є дипломатія. Якщо ти розмовляєш не ракетами, як Росія, ти розмовляєш словами. І це нормально, коли люди з інших континентів не стоять осторонь, а хочуть долучитися для того, щоб закінчити війну. Вони повинні давати свої ініціативи. Я маю на увазі, вони мають повне право, і ми вдячні, якщо вони прийдуть до нас, не нав'язуючи, а пропонуючи. І це і є діалог. І тут може бути будь-яка країна, окрім країни-агресора. Будь-яка країна, яка щось пропонує. Не Росія через якусь країну. Ну, тому що ми ж адекватні люди, ми ж одразу бачимо, як то кажуть, почерк. І тому, будь ласка, свої пропозиції, свої ідеї. Бажано, щоб на наш Peace Formula Summit були залучені максимальна кількість країн з різних куточків світу. Це дуже-дуже важливо, тому що я впевнений, що формула миру і відповідний саміт, я не знаю, скільки буде наших зустрічей в цьому форматі, скільки буде таких самітів, але я точно знаю, що це може бути фундаментом безпекової інфраструктури для світу на майбутнє. Коли ти залучаєш весь світ і показуєш, що одна країна ізольована через її агресію, ось що з тобою буде, що всі об'єднаються, незважаючи на різні інтереси, всі об'єднаються, і навіть хтось не проти них, а проти війни і проти просто агресії, авторитаризму. І тому ми дуже-дуже, я підтримую саме такий формат. Шановні колеги, на жаль, ще на два тільки запитання маємо час, тому будемо скоро завершувати. Михайла Табарча from Pro-TV Chișinău, Republic of Moldova. Mr. Zelensky, several officials from Kyiv previously said that Ukraine can help Moldova to solve the Transnistrian problem if it's requested by Chișinău. Has this subject ever been discussed at a high level, and what exactly could Ukraine do? Transnistria is still a region on the border with Ukraine where Russia has stationed 2,000 troops. Thank you. Дякую. Україна може реагувати і допомагати Молдові тільки, якщо є запит. Тільки, якщо є запит. На найвищому рівні військово-політичного керівництва
офіційного керівництва Молдови. І тоді обов'язково Україна буде реагувати. But it is requested or є запит или нет? Я думав, ви відчули. With Transnistria. You are from Transnistria? No, from Chișinău. Чого ви так боїтесь? Я їздив, до речі, через Трансдністрію, ви знаєте? Прилітав в Кишинев, дав, і їхав через Придністров'я. Вважаю, що вони, ну це не вони, та Росія, але і вони. Вони підтримали цю політику абсолютно неправильно. Ну вибачте, при всій повазі. Ну там не Швейцарія. Ну, тому я вважаю, що вони повинні об'єднатися з їх державою, з їх історією, з Молдовою. Але я їхав, бачив, ще це було до війни. Дуже був здивований. Бачив прапори російські, радянські і ще якісь. І не бачив молдовські. Мені здається, це неправильно. Ну я ж не суддя. Але офіційного запиту не було. Це я так вам кажу відверто. Колего, останнє запитання. Ще раз? Нам таких на фронті не потрібно. Дуже дякую. Ми не позбавляємось людей на фронті. На фронті бути України – це велика честь, і там героїчні люди. А цих треба… не треба. Ольга, останнє запитання, будь ласка. Ви маєте на увазі, що у них багато паспортів. Я чув про це. У них є паспорт український, я чув російський, молдовський, румунський. 4 паспорти. Які ж вони громадяни України? Ні. Громадяни України в Україні або на фронті, або, на жаль, виїхали з дітками якісь жінки тимчасово. Телеканал Інтер, будь ласка. Пане президенте, я тут. Добрий вечір. Іван Пригар, телеканал Інтер. Моє запитання стосується сьогоднішньої трагедії у Києві. Жахливий терористичний акт чергової Росії проти України. Загинули люди. Але цієї загибелі людей можна було б уникнути, якби були відкриті бомбосховища. Яка буде ваша реакція по поверненню в Київ і хто за це відповідатиме? Відповідатимуть всі. Реакція буде тверда. Все. Можливо, є конкретні люди, які… От дуже конкретні люди. Треба ж приїхати, покажуть мені деталі. І розберемось. Обов'язково люди будуть відповідати за те, що хтось втратив, якісь люди втратили можливість попасти в бомбосховище і, на жаль, загинули. Нам, Росії, цих ворогів мало, у нас є, бачите, ще і внутрішні. Сказав би багато журналістів, сказав би, є слово, крутиться, але не можу. Шановні колеги, наш час вичерпано. Дякую вам усім за запитання. Прес-конференцію завершено. Сказав би так, може бути нокаут. Дякую.